Ми є розробниками загальнодержавних правил приймання стічних вод і розраховували ДК допустимі концентрації для міста Одеси, зокрема. Перед питаннями я просто два слова скажу, щоб ви розуміли, чому розроблені ці правила і яка мета їх розроблення. Ну, по-перше, як би це не було дивно, до 2017 року взагалі в Україні не було ніякого закону, який би унормовував відносини в сфері водовідведення. Як тимчасова норма введено деякі положення в закон про питну воду, і тепер він називається закон про питну воду, водопостачання і водовідведення, і на підставі цього розроблені загальнодержавні правила приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення і порядок розрахунку плати за понаднормативні скиди. Підкреслюю, це не штрафи, це плата за понаднормативні скиди. Щоб ми всі розуміли, в ланцюжку споживання питної води, утворення стічних вод і відведення її знов-таки в навколишнє середовище є три ланки. Це споживач, який споживає питну воду і є і продуцює за рахунок своєї життєдіяльності і виробництва стічні води. Це виробник, так би мовити, водоканал, який збирає стічні води, транспортує, очищує і скидає. І це є екологічна інспекція, яка контролює, щоб ці стічні води за показниками забруднень не перевищили встановлені нормативи. Тобто кожне підприємство, яке займається водовідведенням, отримує так званий дозвіл на спецводокористування. В цьому дозволі визначено, скільки стічних вод, з якими забрудненнями і з яким режимом скидання вони можуть скинути в певний об'єкт. Все. Це кінцева мета, яку повинен досягти виробник. В свою чергу, виробник для забезпечення цієї мети, він має очисні споруди з певним набором технологічних прийомів і обладнання, систему збирання і транспортування стічних вод, яка також має свої певні властивості. І кінець кінцем споживач, який скидає стічні води в систему. Звичайно, для того, щоб дотриматись в кінці ланцюжка певних вимог, треба поставити певні вимоги перед прийманням цих стічних вод. Бо, наприклад, всім зрозуміло, що ви не можете у Мерседес залити 72-й бензин або дизель, якщо це бензиновий двигун. Це коротко про мету цих правил. Ці правила якраз і встановлюють взаємовідносини на цьому ланцюжку. Загальна мета – не якісь додаткові кошти отримати. Загальна мета – це привести всі підприємства до необхідності, так як це, до речі, встановлено державними будівельними нормами, мати локальні очисні споруди і очищувати стічні води, які вони продуцують, до вимог скиду в систему централізованого водовідведення. Щоб ми знов-таки розуміли, локальні очисні споруди – це не щось велике. Це велике для великого підприємства. Але, наприклад, це може бути решітка, це може бути вловлювач жиру, чи може бути усереднювач, чи щось інше невелике, дивлячись про те, які забруднюючі речовини підприємство скидає. Ну і з іншого боку, ми всі йдемо в Європу, є директива 91-271 про очищення стічних вод, є протокол
про воду і здоров'я, до якого Україна приєдналася. Є угода про асоціацію, згідно з якою Україна, як держава-підписант, прийняла на себе зобов'язання по імплементації вимог європейських директив. Червоною ниткою проходить вимога – забруднювач платить. Київські очисні споруди побудовані в 60-ті роки. Так? І Кіпрос вже приступив, якщо вірити. 1 мільярд на сьогодні. Ще це тільки підписано угоду про надання. І коли це буде, це невідомо. І якщо ми говоримо, що є більш сучасним, то технологія біологічного очищення і механічного очищення однакова. Так? На спорудах північних в Одесі на цьому все закінчується, але на південних спорудах є ще механічне обезводнювання осаду. А в Києві все це йде на мулові майданчики, яких я вам можу сказати ситуацію таку, що ще в 75-му році хотіли будувати, вже були рекомендації цех механічного обезводнювання, потім виділили 200 гектарів додатково і наливали осад. Потім стався Чорнобиль в 86-му році, знову кинулися розробляти проєкт цеху механічного обезводнювання. Але раптом ще 200 гектарів виділили. І на сьогодні під Києвом бомба, бо мулові майданчики, які повинні бути на нульовому рівні, зараз уже на 5-6 метрів дамби округних. Ми всі повинні розуміти, що власником системи водовідведення, а відтак і очисних споруд, не є Інфокс. Власником є громада міста Одеси. І в першу чергу це завдання громади і основні серед, так би мовити, як кажуть, спрямування коштів на систему повинні йти від громади. Інфокс, я не знаю, які, зразу скажу, я не знаю, який договір, які зобов'язання, це не моє питання. Але я просто знаю, що так, як і всі, ну, переважно всі споруди на Україні не мають стадії обробки і утилізації осадів, а це по відношенню до загальної собівартості очищення і до вартості очисних споруд, це 40%, тобто всього в півтора рази менше, ніж загалом очищення питної, очищення стічної води, то ніякий Інфокс і ніяка інша організація, яка би взяла в користування, в експлуатацію очисні споруди, вкласти ці кошти без річкового підвищення тарифів не може і ніколи б не взялася. Це треба акумулювати кошти з різних джерел. Державні, екологічні фонди, бюджет міста і, так би мовити, з експлуатації системи. Тому що інших джерел немає. Або ми дамо можливість підприємствам скидати забруднювачі, ну, наприклад, щоб всім було розуміло, чому ті ж жири погано. Вони забивають систему, треба її прочищати частіше, там і таке інше, і таке інше. Значить, або вони будуть сплачувати за те, що поставлять вловлювачі жиру, так? Або витрати на прочищення системи підуть на тариф. І всі мешканці Одеси візьмуть на себе ті витрати, які повинні були нести конкретні підприємці. А вони будуть отримувати більший прибуток. Значить, якщо говорити про Санпін,
то я можу сказати, що деякі очисні споруди, я маю на увазі підготовки питної води в Україні. І сьогодні практично всі показники Санпіна витримують. І Біляєвка ваша також, так? Витримують, може по окислювасні, так? Але це пов'язано, ну, це не так критично, от, з одного боку. І з іншого боку, це пов'язано з зміною технології більш глибоким ступенем очищення. Якщо порівнювати по Україні, так, то Одеса з усіх показників не на найгіршому місці. І по питній воді, по якості, незважаючи на те, що 50 кілометрів по водогонах іде вода, і по забруднюванню навколишнього середовища. На сьогодні Одеса не входить в десятку найбільших міст забруднювачів України. А, на жаль, Київ очолює цей перелік.